Щорічно у Тернополі відзначають свято сім'ї в очікуванні дитини. Міський голова Тернополя привітав майбутніх матерів у Тернопільському міському пологовому будинку номер 2 та вручив їм квіти і подарунки. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів. Свято започаткували 5 років тому з ініціативи молодіжної греко-католицької громади. Це велике сімейне дійство вже стало традиційним, а наше місто – єдине в Україні, де його святкують. За словами міського голови, свято сім'ї і благовіщення повинно мати особливе шанування життя матері та кожної новонародженої дитини. Особливо в цей день привертати увагу суспільства до питань материнства, батьківства і сім'ї. Для кожної сім'ї це певне випробування, тому що не просто пройти весь цей період вагітності до народження дитини. Я бажаю, щоб це випробування тільки об'єднувало наші тернопільські родини, сім'ї, щоб стали ще сильнішими, дружнішими, міцнішими, щоб народили здорові, щасливі діти. Дуже добре, що в Тернополі кожного року народжується значно більше дітей, ніж вмирає людей. Це є дуже позитивно. Тому дай Бог, щоб цей приріст продовжувався, щоб наші матері, наші жінки не боялися, а хотіли народжувати. А вже завдання наше, завдання лікарів – створити такі умови, щоб вони це комфортно почували в пологовому будинку. Міська влада постійно поліпшує умови перебування в цьому медичному закладі. Придбали дихальний апарат та інше необхідне обладнання. В наших навіть непростих на сьогоднішній час умовах ми стараємося постійно, хоч маленькими кроками, але рухатися вперед і щось придбати, щось надбати, щось змінити для того, щоб покращити умови перебування в нашому пологовому будинку і умови народження для немовлят. Значить, на минулий рік придбаний був апарат дихальний для новонароджених СІПАП, і цього року планується придбання апарату для штучної вентиляції легень для новонароджених. Тернополянка Ірина Жигунова вже вп'яте готується до народження дитини. Старші діти вже, старша дочка вже створила свою сім'ю. Я скучила за маленькими дітьми, за маленькими проблемами. Якось я з ними не скажу, що впадаю в дитинство, а повертаюся, скажімо так, в дитинство, де щиріші емоції, де радіють з простих речей, де просто і легко. Ніколи для мене ситуація в країні не була перепоною для материнства. В 92-му році народила першу дитину, час був не з легших часів. І допомоги державної вистачало рівно на одну баночку дитячого пюре в місяць була допомога державна. Не звертала увагу, тому що віра в Бога, скажімо так, Бог дає дітей, Бог дає і можливість їх, і сили, і натхнення їх виростити. Звернулася зразу в другу міську лікарню, тому що знаю, що тут і сучасніше обладнання вже, і от як лікар сказав, там звозили багато обладнання, апаратури, яка необхідна для реанімації дітей. Це дуже важливо для матері, яка думає і дбає про свою дитину, тому що ти переживаєш, власне, як пройде, що пройде. Також важливо в цей день привернути увагу суспільства до проблем сім'ї.